Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні буду проводити пересадку саджанців лохини корінених у касеті у літрові горщики. Ось такий результат живцювання або черенкування лохини з деревенілими живцями або черенками. У парнику зараз їх буду висаджувати у літрові та у півлітрові горщики. На рахунок торфу, мене є вже на відео на моєму каналі, рижий верховий торф. На 100 літрів торфу 10 літрів з кори соснової, дрібна фракція, 10 літрів агроперліту. З розрахунку 3 грами на літр, тобто 300 грам осмакоту, 5-6 місяців і також 100 грам сірки. Для того, щоб була кислотність у нормі, хоча зараз торф якісний, але все одно 100 грам сірки, думаю, лишньої не буде. Ось такий результат. На деяких саджанцях корінці з такого розміру. На деяких саджанцях корінці заповнили повністю всю касету. Деякі не прижилися. Процентів, ось так, наприклад, цей коріння не дали. Цей зразу викидаю. Ось такий досить непоганий результат. Приблизно підраховував, процентів 80% вкорінилося, а 20% живців загинуло. Також торф поливаю і проводжу посадку на деяких калуз наріз, і тільки що почали появлятися корінці. Такі ще буду, напевно, що залишати у парнику. А такі саджанці, які вже мають кореневу систему, буду висаджувати у горщики. Ось такий результат. Так, потрошки я завершую пікіровку саджанців, корінних саджанців лохини у літрові горщики та півлітрові. Хочу показати, який процент не вкорінився. Якщо взяти касету 76, якщо не помиляюсь, і 96 чи 92, треба рахувати, то у цій меншій касеті саджанці вкорінилися, але десь так процентів на 70. І випадів було трохи більше, бо пересихали самі живці. І цей, тут вихід був трохи гірший. А у цій касеті процент корінення був кращий, за рахунок того, що більший об'єм цієї ячейки, торф менше пересихав, і випадів цій було менше. Оці, що залишились, це в неї саджанці, які поки що не показали, що мають корінці. Ось так вони. Їх ще залишаю, і буду ще в парнику до місяця часу тримати і подивитися, чи вкоріняться вони чи ні. Деякі сорти краще вкоріняються, деякі чуть гірші. Якщо глянути, зелена маса досить не хороша, а от корінців ще немає. Цього року з поливом я більш удачніше попав, ніж минулого року. Висохших було дуже мало і переливу не було. Ось така картина. Саджанці я вискладую з такої сторони, що протягом цілого дня сонце майже не світило, хіба коли сонце вже буде заходити, буде освітлювати саджанці. Ось так вони зараз виглядають. Зверху я їх поки що не мульчував корою. Розділив цей патріот. Blue Gold, не Патріот, Спартан, Blue Gold, Blue Crop, Дюк. Ось так виглядають, які були у більшій касеті, а от ті трохи гірші, то були у меншій касеті. Результат дуже сильно відрізняється. Але думаю, буде все нормально. Ось така картина. Зараз на дворі, головне, що вони не підгоріли.
з цієї сторони дав затіняючу сітку. А вже протягом 2-3 днів буду дивитися, чи будуть підсихати чи ні. Якщо не будуть, так залишу. Якщо буду починати підсихати, то буду, напевно, що повністю робити затіняючу сітку. І повинно бути все чудово. Ось такий проміжний результат. Це, походу, що половина. Половина ще залишається в парнику. І завтра це все буду доробляти. Дякую всім за увагу. До зустрічі. Друзі, вітаю на каналі. Декілька слів про ведмежий горіх.